Цікаво, прямо рецепти бачу. Я почув, що один дідусь поділився такою інформацією.
каже, завтра, щоб витопити, щоб він був чистенький, борсом спільньон, треба його направити в, щоб процес броження пройшов. Тобто ви брожіть, тобто брав. Розумієте, що це таке? Тобто запарюєте таке полотно і мішок такий плотний, опускаємо туди на 3-4 дні, з нього вибрали це все буде, і коли підняли, і клад, він показується чистим, без домішок меду. І потім це все у парову воскотопку, все повністю, без мішка, без нічого, без руки. І виправляємо воск. Воск цінний із забрусу своїми тими місцю в чашечках, ви розумієте, це не буде розповідатися, там все є. Пилок, воск, пилок, навіть останні дослідження, що там є опіян. Пчолка кладе частку опіяну, кожну чашечку. І воск, понятно, використовуємо для всіх мазей, це цінний воск. Далі. І коли воск, це все стікає в емалірувану таку посудину, 5-літрову, внизу вказується на 4 пальця, я її називаю пропорисна вода або забрусова вода. Я звернув увагу, що ця вода не закисає, не зацвітає. І коли у мене почали трошечки проблеми з ногами, бо я трошечки і спортом був зв'язаний, понятно, да? Перегрузки, недотренування, все остальне. Я просто чисто почав парити, не парити, парити слово не взяв, тепла вода, комфортна, ноги. І з добавленням цієї води, забрусової води. Там у цій воді прополюс і все остальне, розумієте, да? І коли чисто технологічно я почув себе дуже комфортно. Перестали устали, ноги на пальцях почали болі гнати, це все круто. Тобто атліт трошечки якби це. Через це я давно, 4 роки назад, цим робив з собою, дав своїм родичам, знайомим, хто бажав, хтось опробував. Потім, коли почали сотрудничати з Дмитром Мар'яновичем, я поділився ідеєю, він сказав, то я, як не додуматися, можна було до цього. І зараз ми презентуємо вам цю роботу. Як я робив для себе? Беру 5-літровий такий досить високий тазик, наливаю 5 літрів води, комфортної, не пари, чуєте, комфортно, десь 45-50 градусів. І наливаю 100 грам цієї водички, вона виходить шоколадного цвіта, такого янтарного цвіту. І рядом чайничок з теплою водою. Тобто гріємо хвилин 40, прогріваємо воду. Навіть можна цією водичкою обтиратися. Обтиратися спокійно, я розказую за неї, вислухайте. Значить, обтирання також дає ефект. Ефект того, що шкіра йде на шкірі ці поживні речовини, подразнення. І підток крові йде, оборот крові і поживні речовини, понятно, кисень, все остальне. Тобто ми заставляємо себе оздоровити, таке ефект. І ця ж тазичок він отодвинули вечорочком, попарили, а утром він стоїть. Тільки ви проснулися і сразу же ту комнатну температуру водичку. Тобто йде процес тепло, прохлада і той же самий ефект оздоровчий. І так можна користувати безкінечно. Розумієте, це не регламентує, що ми можемо його там, як то костову моль, 28-14, до цього організм привикання не може мати. І ну, з докторами я поспілкувався, ну, назвали її забрусова вода. Це ви можете отримати по цій технології, я розповів, кожен у себе на пасіці і використати. І дуже добрий ефект. Я от стою перед вами, який ще півроку назад у волейболі граю на спальний теніс, але перед 3-4 роки назад єлі по пасіки перебувався. Просто ну, були в нас ті є різні етапи, що то зробили. Значить,
Я просто розлив вольний концентрат. Це баночний спирт вольного концентрату. Я в профілакторії взяв для того, щоб показати. Вона кофе. Ну і так далі. Так, які питання? Подождіть, подождіть. Скільки раз можна користуватися цією водою? А, стоп, стоп. Правильно питання. Можна 3-4 дні. Оцією водою тільки взяти, підігріть, знаєте чого? Потім з часом все одно ж ноги допотіються, там буде. І тоді можна її замінити. Тобто це можна на 3 дні використати в такому порядку. Ефект дуже добрий. Звертатися, я знаю, кожен зможе зробити це. Я не розробку ми з Петром Аріанчем думаємо запрацювати. Або в рунтері нічого поганого не буде. Є спостереження, роблять напитність. Так, у вас ви варки, але не можна. Йдуть, іде самогон, іде все йде, воно йде, як вас. Запуск, там і прохожу. Але після початку окислення йде, бродіє, вісті смерть. Він побродив 3-5 днів, ви його витягнете, втрахнули і потім утопите. Через бродіння йде спочатку, щоб ви меж вибродив той, що піє. Якщо зразу виплавить, то вода і закисне, і зацвіте, і буде грати. Приміняти живу його. Наша морда прийде на самогон, прийде на вино, а ота йде, що після перетоплення. Перетоплення після проведіння запуску маси запуску. Приміняння дрожжі не дали. Як? Стоп! Ні! Ви робите і дрожжами, з усім ви закладите. Наділяєте викапку воска, виходить вода. Там є тобто і мед, і все жидкість. Там чекнуть почитати. Там скільки ваше? Сколько ти запущений? Місяця два, так. Правильно. Наскільки запущений? 3 роки. Ні, ну, я як більше часу обично осінню, весною, це роблю літом, понятно, що запасить. І вод виливається не в каналізацію, а фруктом і дерев. Літом нема коли. Не в каналізацію, а фруктом і дерев вашого. Ви можете його рекомендувати, щоб приймати ванни, наприклад? Можна, я сказав. Можна рекомендувати ванни, приймати ванни, бо там буде концентрація. Там основа, понятно, що лізоцин і плюс остальне. Амінокислоти в чашечках. Я задав питання одним, який закінчив університет по харчуванню, харчової промисловості. Він каже, 28 амінокислот. Я розпитався, і Віталій Костянтинович каже, скільки на небі зірок, скільки амінокислот. Комбінації всі різні, то хтось там, і для вашого організму воно буде, це, я думаю, що доступно, ефективно, доцільно, і, Боже, поможи вам зберегти здоров'я. Ну, і я закінчу, з Гуньком закінчу, використали, ви всі знаєте, чим я вас роздивую. Ви накриваєте рамки в більшості сатиновою або льоною тканиною. Ну, брезентиком не бачимо, бо ми пасічники, брезентом то є марматрацтво. Ви закриваєте сатиновою, а зверху накриєте брезентом. Через місяць, півтора, ви забираєте цю ляпнину, ріжете на полос. Бачите, я назвав, а підкласти все нижче на гумка. Вона робить. Заховуєте в цей, і коли болі в суглобах, розпухаєте руки, коли важкі незаживляючі рани, ви берете поранок, перекисю промиваєте рани, вирізаєте з цього лоскутик по формі рани, ставите в тарілочку і зверху заливаєте 10% прополісом цю прокладку. Після цього цю прокладочку в рану, зверта поліетилен і забинтував на день. Повірте мені, я беру спостереження таких бабок із тропічними виростками вашими зашкрючими.
рана очищається, піднімаються грануляції і пропадає супутня інфекція. Після цього, через день знімається це, знову вже не промиваєте рану, знову вирізається нові лоскути і заливається, я зробив оливкову олію з 10, ну, 10 трошки густувати, 5% розчином прополісу. Тобто це робиться дуже просто, ви даєте 5 літрів олії і 250 грам прополісу. І він розчиняється там сам. Сів, на терпці. Ви тут підігріли, прополіс розчинився, ви розлили банки, ну я ще додаю до цього, я ще маю можливість, бо я експериментую, я ще додаю трошки бобрової стрії. Що глибше. Мені це я маю суху. І коли ти даєш на рану, на другий день даєш на рану, можна тримати їх 3 дні. Рана заживає, грануляції піднімаються, все сухіно, все як повинно бути. Тобто, 250 грам цільного прополісу на 5 літрів буде 5%. А чому саме цілу, а не натирає? На 3 дайте морозилку. На розтопі це все одно. Ми з ножом кручим, можна розпочати. Так, а для чого прополіс заливати, коли там прополіс на той тканині? А плюс підсилити. Для чого? Чи можна і так. Можна і так. Я так само роблю, але я експериментував, в мене є олія сама чиста, озонована, я ще озонотерапією займаюся. Озоную прямо саме. І саме краще, то йде коли підсилити тим. Мазю з прополісом. Ця мазь з прополісом можна використовувати при виразковій хворобі шлунка, при цьому вечірком чайну ложку. Можна при розтиранні, при екземах, сухій шкірі, всяких цих, так само оця олія з прополісом. Від 5, 10 вона густіша трохи, але все одно вона в кімнаті температури втягує воду, і вона лиється, ви гарно розтираєте, екземи всякі. Тобто можливості дуже великі. Термін використання від мінімум 3 роки, а може бути 5 років. Може бути мінімум 3 роки. І я ще роблю олію із живицею окремо. Тому що я пропагую монотерапію, не комбіновану терапію, а монотерапію. І тому в мене є живиця, прополіс і озонована чиста олія. Три види олії і такий набір, і плюс апіпластик. Це знищена гумка, то я буду патентувати. І ні в літературі вже, але в такій формі такого ще немає. І це. І ви вирізаєте собі. Оцей пластир любої форми ви можете різати, метр на метр, ну як у вас виходить, ви можете цілу давати, можете вирізати. Ми розробили таку форму. Дуже добре воно йде суглоб припухло. Ви взяли, обмотали, дали прополіс 10% спиртовим. Болі зменшується, напряг зменшується. Ви можна ще не пробував, як відносно була компресна горло вставити. Помагає здорово, коли цей холод, який забираєте з корпуса, наприклад, і ложите на тепле місце, на батарею я зложу, у вас ніколи не буде у кімнаті грип. Ну правильно, то є річ, бо йде прополіс, там буде чистота і порядка. Так, так. А ви якою маслом використовуєте? Оливкове першого холодовича. Оливкове з вопросом просто, цей холод, допустимо, в бані, паліночку, можна замовити? Паліночку можна, можна не натиратися, можна собі. Щоб дихати можна. Але придумайте посудину якусь таку, щоб не розплавиться. Прошу? Розплавиться. Розплавляється в кімнаті температури, він закритий. Він так зберігається. Добре зберігається. Нам дали завдання, прийти до вас сказати щось, щоб ви взяли кошик для себе. Ви можете використати в домашній аптеці. Кожен пасічник заготовити собі і тримати, і мати, допомагати всім сусідам, всім родичам. Шановні колеги, в нас є ще 5 хвилин для виступу на цю давайте. Подавайте, так, щоб час у всіх бережу. Є ще 2 місця в мене на Києві. Походить зі мною 2 місця на Києві. Я знову дорог. Мар'яна, що дійсно, що дійсно. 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 Мар'
здоров'ю і довголіттю. Пряма, була пряма лінія, три години сидів в редакції, і подав на питання. Вона ж є в кодексі, просто мені її дали мало. Так, а чому ви взяли сюди? Що ви? Була газетка, ми розібрали вже. Так, продовжуємо, давайте. Давайте все. Телефони спрашують. Запишіть мій телефон. Будь ласка, так. 096-368-59-26. Це мій. І 095-158. 98-91-43. Це МТС. Менько Володимир Миколаївич. Дзвонить після 20. До 20 вуликів. Ну так, в такому плані. Ну і Дмитро Мар'янович там пару візиточок. Дмитро Мар'янович, дайте нову візиточку. Обміняйтеся. Так, продовжуй. Так, продовжуй. Я думаю, что каждый из вас, кто работает с структурой и человеком, и часто
Везете здоров'я і до гривень. Так. Ну, в будь-якому випадку, ці результати підрахувати на нашій сайті. Оптимальна доза для дитини. Ну тут ви дали там грам півтора. Оптимальна доза. Так, смотрите, то есть здесь у нас была очень большая доза, потому что это тяжелый случай. В обычной ситуации мы говорим о том, что одна капсула в день взрослому человеку для профилактики ВОЗ 20 или 30 дней. Ребенку, в зависимости от возраста, или 2 капсулы, или 3 капсулы. Если у нас одна капсула соответствует одному, А можна запитати? Можна запитати? Підкажіть, будь ласка, скільки дітей приймало участь і у скількох із них була алергічна реакція на маточному? Алергічної реакції не було. Не було ні в кого, так? Скажіть, будь ласка, зараз прозвучала фраза покращення.
можна назвати, які контрастники крові, це були лімфоцити, еритроцити, покращення ЧО. І друге питання, чи проводились паралельно дослідження, так як це матичне молоко стимулюючи, особливо на дітей, на гормональну систему? Чи значить, було дослідження? Знаєте, я є задача погружатися в ці подробиці, то есть те статті, які готують руководителі дослідження, там є всі дані. Сейчас презентации нет, потому что это уже такая узкая информация, которая, смотрите, если есть определенные требования, которые должно соблюсти медицинское учреждение, а тем более научное, а этот институт является в первую очередь учреждением, которые должны быть соблюдены при проведении клинического исследования. Ни один врач не подпишется, да, Спасибо большое. Потому что я не его...
що людина буквально синіє від цього. Будь обережним. І застереження є таке, яке ми не зуміли, зважаємо на це застереження, бо якщо людина знайшла про застереження. З восковою молькою працюєте. Коли працюєте з узором личинок і з восковою мобілью, затрикати треба вуші вартості. Чого? Якщо туди попаде метелик, то проблема поподнялася до справжні болі і метелики буде давати. Тому це все інше. Ні, немає. Принаймні, я не чую. Я добавлю, нормальна добова доза для практично для чоловіка 2 грами. Що таке 2 грами? Це якщо ми робимо 50 на 50, так? 50 по об'єму, 50% грудового монету, 50% гречі, так? От тоді чай вдосі проходить 2 грами. Вранці на шосе це 2 грами, отак і є, це проблема. Якщо ми лікуємо якісь порушення потенції, тоді цю дозу збільшуємо 3 рази. Тобто чайна дозка 3 рази 6 грамів. Це термін не менше 3 грамів. Суміші чи чисто? Суміші. Чисті погані, тому на смак не боєм. Суміш мене 50 грамів. Менше 3 тижнів, але не більше. Що? 3 тижні приймали. Тижні перерву знову можуть тижні приймати. Всі натуральні препарати приймаються 21 день. 3 тижні, так? Робимо перерву, щоб організм трошки відвик від цього. І потім знову приймаємо 3 тижні. Так, подарунки цикли. Це стосується і дуктевого молочка, і маничного молочка, і восковою молочкою. Я про це розкажу. Ви реєструєтесь, даєте 350 гривень, і вам прописано, що ви являєтесь сертифікатом.
учасником цього національного конгресу, який проводить професор Гарбі. Адреса? Що? 28-29 жовтня. Національна гуманітарна бібліотека. Вулиця Толстого, 9. Почнеться в 9 ранку? В 9 ранку почнеться реєстрація, так? Телефон можете дати? Час я дам всім вам телефони. Зараз чекайте. Одну хвилину. Так. Записали? 28-29 жовтня. Ще одна об'ява. Тепер пишіть далі. 10-24 листопада. Листопада. Хто бажає виконати свої знання і в галузі інформаційної медицини, так, проводить курси. Професіонал визначаючого класу кандидат наук Головаха Марина Олександрівна. На телефоні 050-35-80-50. Так? Одної цифри добавити. 050-351-80-50. Хватає всіх. Цикл буде із двох циклів, так? Тобто коштує весь цикл двохтижневий 3,5 тисячі гривень. Перша половина циклу, один тиждень, це буде інформативна медицина, тобто вона навчить вас за допомогою апаратури спеціальної определяти, от, наприклад, людині, чи годиться прополіс, чи не годиться прополіс. Там береться електронну одну руку, в другу руку кладеться той препарат або харчовий продукт, або таблетка, яку ви маєте прийняти. І вам видається зразу заключення. Організм сприйме цю таблетку, чи не сприйме цю таблетку. Це буде перший етап цих курсів. Другий етап курсів націлений після другий тиждень. Це курси для медиків, які хочуть освоїти повністю метод комп'ютерної діагностики по фолію, по накатанню. Є такі. Тобто ви накладаєте електроди на певні меридіани, знімаєте потенціали і потім вам комп'ютерна програма видає не діагноз, вона видає, а просто видає порушення на якісь органі і системи, або гельмін, де, наприклад, є видані. За нову цих програм можна буде. Так що, якщо у вас буде бажання, на ці курси також можете через Марину Олександрівну записатися на ці курси. Курси будуть проводитися на базі її приватного центру, центру інформаційної медичної медицини Дмитро Харківська, так? Дмитро Харківська. Інститут бджільництва, на жаль, на мій превеликий жаль, зараз без тепла, без води, без зарплати, без нічого. Так? Значить, в цьому році, враховуючи, що я там не працював, конференція, на жаль, не відбулася. Хоча були позиви дівчат провести конференцію, і просто не було кому там провести. Так, так що будемо надіятися на якийсь звіт в нашій державі, але я не знаю, чи вони коли-небудь наступлять. Тут все-таки будуть приватні якісь більш приємні відносини. Так? І тепер що я спланував? З 28 листопада по 9 грудня треті всеукраїнські курси запідерапії. І так, як я і планував. Я думав, як їм провести краще. Я запрошував на курси, щоб не я один читав лекції, так? А кожен день, через день, я запрошував, Поліщук читає лекції, комісар читає лекції. Ось Синишин приїжджав, читав лекцію. Приїжджав з Рівного, Шабах читав лекції, курсантам. Екскурсії проводяться. Тобто курси вже не просто ви сидите на одному місці і щось слухаєте, а кожен день у вас якась нова цікава програма. І ви отримуєте сертифікат державного зразка, що ви пройшли, отак як я отримав за Алмати, так? Отримуєте сертифікат, що ви пройшли курси апітерапії. Як правило, він вам то дає просто знання. Це не те, що ви будете врачом апітерапевтом, ви можете приймати ситуацію і приватний кабінет. Що ви правильно зрозуміли? Бо відкриття приватного кабінету — це зовсім інше. Це треба медична освіта повна, це лікарська освіта. А де буде проходити він? Так само буде проходити на базі у Головах і Дмитро Харківська. Там гарний кабінет, тепло, гарно, є апаратура, є комп'ютер, все там є. Ціна ти. Дві з половиною тисячі гривень. Ті три? Так, інформативні. Три з половиною, а ті дві. А телефон куди дзвонити? Так. Все зрозуміло, так? Продиктуйте телефон, будь ласка. Телефон, і де саме проходити буде?
якийсь магазин «Ельдорадо», так? Біля метро Харківського, йди 5 хвилин до нього. І там на другому вулиці оцей центр інформативної медицини. Телефон я контактував Марині Олександрівні, вона голова цього центру. 050-351-8050. На курси по апітерапії диктую свій телефон, хто не має моєї візитки. 067-769-28-51. Олексій Олексійович. А останню цифру яку ви називали? 050-351-80. А ваш? 50. Мінь 067-769-28-51. Або 0,99, тому слушно, Водафон. 111-42-58. Дякую. Це мій телефон. 0,99-1-1-42-58. Це кому слушно дзвонить по Водафону. Так. Останнє, що я не забув, навіть я на Новий рік, навіть поїздив до брата, так? Приніс з Москви останні видання. Сінякова, може недобрий лічебник, та Україні вже не буде перевидаватися. Відомо інциклопедії. Там є буквально штук 10, хто захоче, вартість 200 гривень, так? Після нашої зустрічі можна підійти і придбати оцю книжку. Привезені з Москви. На жаль, вже зв'язки з Росією втрачені в нас, і книжки з Росії до нас тільки таким чином потрапляють. Щоб ви знали, що ці книжки. Так? Тепер давайте вкратці. Я виконую завдання, як просив Дім Василь. Навчись заробляти нас гроші, так? Значить, з чого почнемо? Давайте почнемо з мене. Тим Подбоносків там, де я був в Росії, об'їхав Росію трошки, на Новий рік був я там і в передмісті там. Сергієв посад, мені дуже сподобався Сергієв посад. Хто був там, Божий царь. Церкви, я Роману там захована там. Так що, на що я звертаю увагу? Я звертаю увагу на мене. В Росії дуже популярний кремньо. Чогось до України оця практика не дійшла. Не знаю чого. Значить, починайте робити кремньо. Економічно дуже вигідно, так? Значить, ми в кристалізованому стані, коли вже починається кристалізація, ви берете міксер і його взбиваєте до піни. Ви майже в два рази збільшуєте об'єм. Ви отримуєте двійну плату. І кремет продається навіть дорожче, ніж звичайний мед. І він має білий колір. Навіть якщо будете колоти квітковий мед жовтуватого кольору, при взбиванні у вас виходить біла ефірка. Чим хорош кремньо? Він легко мариться дітям на скибочку хліба, розумієте? Тобто буває, що важко поупати, дитина не хоче мене. Тут буде бродик, воно як бутела виходить. Тобто ви його з повітрям змішуєте, так? Так, ви змішуєте з повітрям. І мед треба взбивати не одна траса, що збило. Як моя щастя робила, великий гарний професійний міксер, збили. Постояв півгодинки, пухильці нам з'явилися, потім ще разі 2-3-4 збиваєте мед з одної відобразної консистенції. Потім це все в холодильник зразу, так? Він схвачується і получається красивєнна біла п'єтра. І це називається кремедом. Тобто ви в два рази збільшуєте об'єм і збільшуєте свій дохід теж рівно в два рази. Як мені кимось розказував, колись один розумний пасічник, який продавав водову. Було дуже жарко. Так до нього стояла черга. Чого? Бо він з собою привіз цілий бідон льоду. І він кожний стакан продав людям. Він продав в два рази більше медовухи. Тобто він продав бідон води і бідон медовухи. А люди стояли до нього, бо в нього була, у всіх була тепла медовуха, а в нього була медовуха холодна, сольдо. Отак вони роздали гроші. Розумієте як? Так, ну, з медом, в принципі, які питання по меду є? Кажуть, що в нього покращується аромат, крім меду. Мені дуже не подобається, як лікар, як спеціаліст. До речі, я вам показував, я не маю звання кандидата наук. Я просто 6
останній раз підтвердив свою вищу категорію як лікаря, це буде до останній раз, бо мені вже 55 років, так що я просто практикуючий лікар педіатр ще, крім всього того. Так, що я прошу вже по мене, так? Не увлікайтесь розтопленням меду, так? Все-таки люди вже розуміють, що називайте, це не сахариться, не кристалізується, так? Якщо приємна кристалізація, не порушуйте її. От подавайте так, як воно скристалізувалося. Якщо ви не хочете, щоб він кристалізувався,